Руслана – голова студентського парламенту університету митної справи та фінансів. Каже, почула про чат-бот GPT ще у листопаді минулого року. Та, на жаль, не змогла перевірити, бо доступний в Україні він став тільки наприкінці лютого 23-го. Віднині користується нейромережею і в роботі, і в навчанні. Для створення текстів і перефразування цих речень або текстів та створення вправ для моїх учнів. Непогана річ, можна так сказати, тому що завжди конкретна, чітка, правильна відповідь, якщо задати правильне питання. Діджиталізація не стоїть на місці та йде вперед, каже деканеса факультету економіки, бізнесу та міжнародних відносин Вікторія Даценко. Як генератор ідей, то чат-бот справляється на відмінно, але більш поглиблена робота у науковій сфері ще не є досконалою. Потрібно розуміти, що ви повинні грати за правилами дотримання авторських прав, дотримання академічної доброчесності, щоб не допускати плагіату. Тож, якщо ви робите якісь запити саме до цього чат-боту, ви повинні розуміти, що дану інформацію доцільно ретельно перевіряти. Хоча студенти користуються, можливо, і не всі користуються. І студенти не лише України, а всього світу, бо вже є випадки за рахунок даного чат-боту, коли складаються навіть екзамени і тестові іспити. Ми вирішили провести експеримент, чи дійсно чат-бот може написати наукову або дипломну роботу, чи фронт його робіт – тільки листування і базові знання з того чи іншого питання. Після реєстрації на сторінці показані приклади питань, можливості та обмеження. В обмеженнях вказано, що чат-бот може генерувати невірну інформацію, створювати шкідливі інструкції або упереджений вміст, а також має обмежені знання про світ і події після 2021 року. Тобто актуальну інформацію ми навряд чи дізнаємося. Починаємо листування з привітання. Отримуємо навзаєм і формуємо свій запит. Наприклад, вказуємо, що нам потрібна дипломна робота за фахом журналістика. І дивимось, як він відреагує. Бачимо, що пропонує теми для роботи. Також, якщо клікнути кнопку «Нижче листування», то віртуальний помічник змінить свою відповідь. Крім того, найкраще GPT надає різні поради. На класичні питання, зокрема, які книги почитати, відповідає без проблем. Взагалі, потрібно ввести дисципліну, яка вивчає і досліджує роботу подібних чат-ботів, каже доцентка кафедри комп'ютерних наук Оксана Лебідь. За словами викладачки, чат-бот GPT є трансформером. Основою для нього стала інформація численних книг, а не інформація з інтернету. Але не все так чудово. Є і загрози. Через недостатні знання чат-бота та його помилки можуть змінюватися і відповіді. Чи буде людина обробляти? Тобто найчастіше 90% це робиться... Зробили запит, взяли все як на долоні і відправили це. Чим тоді людина буде відрізнятися від тварини, яку навчили натискати кнопочку і отримувати результат? В рамках навчання це потрібно забороняти. Тому що людина, коли приходить навчатися, будь-то в школу, будь-то університет, будь-то будь-які там курси, вона приходить придбати знання. Тому користуватися чат-ботом GPT чи ні – справа кожного. Але не потрібно покладати на нього великі надії. Принаймні, поки що. Викладачі ж університету митної справи та фінансів впевнені – штучний інтелект ніколи не замінить реальні дії людини. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.